Співробітники Слов'янського відділення поліції продовжують роботу щодо встановлення осіб незаконно похованих мешканців у період окупації регіону. У 2014 році, після звільнення Слов'янщини, до правоохоронних органів стала надходити інформація про незаконні поховання громадян на кладовищах міста та району. Співробітники приступили до здійснення відповідних заходів в рамках діючого законодавства. На кладовищах Північне, Смольне, по вулиці Урицького міста Слов'янська та в місті Миколаївка було ексгумовано 42 тіла. Ці планові заходи були проведені для з'ясування причин смерті загиблих, які були незаконно поховані при невідомих обставинах. Згідно висновків судово-медичної експертизи, причинами смерті були вогнепальні або осколкові поранення. На сьогоднішній день неідентифікованими залишаються 19 незаконно похованих, ексгумованих правоохоронцями тіл. Заходи зі встановлення осіб померлих тривають. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження. Звертаємось до громадян, у яких у період з 12 квітня по 5 липня 2014 року в Слов'янську пропали рідні та близькі, звернутися в поліцію для здійснення відбору зразків епітелію для проведення судово-молекулярної генетичної експертизи. За всіми фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 1, частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.